З вами улюблена компанія «Електромотор». Ми знаходимося на складі і перед вами мотоблок «Кентавр» МБ-40-2. І зараз наш експерт Олександр детальніше нам про нього розповість. Компанія «Електромотор». Олександр, які там, можливо, недостатки, чи які, ну, клієнти часто у нас запитують, чому який, він, да? Да, чому саме ця модель? Добрий день. Ну, по-перше, на мій погляд, це самий удачний мотоблок для людей, котрі мають, ну, невеличкі ділянки землі, в залежності там 5-10 сотих. Так сказати, удачний варіант мотоблока. Чому? Тому що він маленький, маневрений і не дуже тяжкий. Ширина його обробки фрези 80 см, що дозволяє там попрацювати в саду, в теплицях і, так сказати, в палісаднику. А підскажіть, будь ласка, це яка модель у нас? Бензинова, да, так? Так, це моделька бензинова, оснащена надійним потужним уже двигуном 7 лошадиних сил, не 4. Раніше були четверочки, чотирьохтактний двигун, 7 лошадок. Він взагалі вже зараз ставиться на популярний, да, на багатьох мотоблоках іде модель. Воздушний фільтр, воздушно-масляний, з масляною ванною, що, так сказати, увеличує ресурс роботи двигуна. Коробка передач у нього двохскоростна, але є один маленький нюанс. Він у нас іде ремінний і сам привод цепний. Ну, це, так сказати, можливо, недостаток, а можливо, ні, але недостаток, мабуть, тоді, коли його нагружають, ну, дуже на великі площадя. Якщо до 10 сотих землі, йому, в принципі... А підкажіть, будь ласка, яке навісне обладнання з ним? Він агрегатує, в комплекті йде щитки, набір ключів, гарантійка, інструкція і фреза 80 см, але вона не розбірна. Не розбірна. Тут ще, добавлю, є віддільно вже стоїть прицепне до роторної косилки. Тобто він вже і у нього стоїть додатково шкіл для роторної ремінної косилки. Тобто компанія «Електромотор» рекомендує даний мотоблок МБ-40-2. Телефонуйте в нашу компанію, звертайтеся, допоможемо, все підскажемо. В частності для тих, у кого невеликі ділянки землі. По вопросам покупки обращайтесь в компанию «Электромотор».